тепер я запрошую президента Словенії Наташу Пірс-Мусар взяти слово. Дякую, пане голово. Хочу почати з висловленням привітань президенту Швейцарії та президенту України за ці зусилля з організації спільного саміту. Той факт, що нас сьогодні тут так багато, говорить про відданість міжнародній спільноті завершити це жахливе порушення практично всіх міжнародних юридичних норм, яке ми спостерігаємо під час російської агресії. Для Словенії велика честь брати участь у цих дипломатичних зусиллях. І як я вже оголосила у моєму зверненні, моя країна мотивована та готова активно сприяти процесу, який повинен привести до того миру, у якому Україна як жертва агресії має право на вибір. І зараз дозвольте сказати пару слів, які походять з мого юридичного бекграунду. Хто є постійним членом Радбезу ООН? 5 держав, які були переможцями в Другій світовій війні. Росія з-поміж них. Запевнення було в тому, що ці держави будуть турбуватися про мир та безпеку на всій планеті. Чи Росія дотримується цього? Ні. Чому боротьба України така важлива, тому що вона бореться за всю планету, за повагу до міжнародного права. Якщо Росія перестане боротися, війна зупиниться. Якщо Україна перестане боротися, то настане кінець Україні. Але це стане також кінцем верховенства права. Наразі є 55 збройних конфліктів по світу. Це найвища кількість після кінця Другої світової війни. Є 193 держави-члени ООН. 206 членів Міжнародного олімпійського комітету. Це означає, що є близько 412 лідерів у цьому світі, які відповідають за 8 мільярдів людей на планеті. Чи ми знаємо про цю відповідальність, яка лягла на наші плечі? Мені здається, що держави та глави урядів та прем'єр-міністри та інші посадовці, які зібралися тут, вони знають про ці зобов'язання. І всі тут знають про те, що міжнародне право на кону. І я просто хочу завершити одним реченням. Ми повинні обговорювати з іншими державами це питання також, включаючи Китай, Росію. І я не очікую, що всі будуть в одній і тій самій команді, наприклад, команда Україна, команда Росія, команда Ізраїль, команда Палестина. Я хочу, щоб ми всі грали за команду людяності. Це те, що ми повинні зробити для прийдешніх поколінь. Це причина, чому я в кінці скажу «Слава Україні!» Тому що ви захищаєте міжнародне право. Дякую.